Попри війну, педагоги тримають освітній фронт. Нове покоління українців продовжують виховувати і в одному з ліцеїв Кам'янського. Цьогоріч він святкує свій ювілей. Навчальний заклад розміняв вже 8 десяток. Як відзначають поважну дату, розкажуть наші журналісти. Перший камінь цього ліцею заклали у далекому 1952-му. За 70 років чимало змінилось. Стіни освітнього закладу осучаснили, змінили фасади покрівлю, оновили їдальню та спортивну залу. Вона стала сучасною, модернізованою, зовні і всередині новою, привабливою. Але ж душа, вона залишилася такою, якою була при народженні. Ліцей випустив понад 3 тисячі учнів. 102 стали золотими медалістами, 58 – срібними. Вони опанували різні професії і мають різні таланти, але спільне у них одне – ліцей для них як друга домівка. Я вітаю всіх з ювілеєм нашої 9-ї школи. 70 років – це дуже поважна дата. Я хочу подякувати нашим вчителям за те, що тримаєте освітній процес на високому рівні. Я знаю, що у 2020 році наша школа отримала золоту медаль на всеукраїнському конкурсі. Я хочу подякувати батькам, які у цьому підтримують і школу, і своїх дітей. Хочу побажати нашим дітям, щоб росли здоровими, щасливими, гарно навчались, побажати нам всім одного те, що мріє зараз кожен українець – це перемога. З нагоди ювілею педагогів нагородили відзнаками, а ліцей отримав грошовий сертифікат на загальні потреби. Хочеться навчити в першу чергу доброти, да, щоб вони себе поважали. І, як кажуть, зараз школа нужд, да, що лозунг – все для дітей, щоб діти не боялися, і навіть виходити до дошки, да, не боялися. І також дружним, щоб був не тільки вчительський, да, колектив, так само дружня, щоб і з дітьми все було. Ну, всі дружньо-дружньо, як кажуть, це такий лозунг, мені здається, точно нашої школи. Навчання йде у звичному форматі, що значно покращує якість уроків, кажуть вчителі. За це вдячні українським військовим. І продовжують боротьбу на своєму освітньому фронті. Ми всі знаємо з вами абревіатуру Збройні сили України, тому що завдяки ним відбуваються всі зараз і заходи. Ми можемо з вами працювати, насолоджуватися радістю, те, що ми маємо, роботу, так, спілкування з дітьми, тому що ми працюємо з вами офлайн. Але ще є така досить нова абревіатура, і вона дуже сильна – ВСУ. Нині у Кам'янському ліцеї навчаються понад 500 учнів. У школі обладнане укриття. І попри труднощі через російську агресію, тут продовжують виховувати нове покоління українців. Ми дуже любимо наших вчителів. Ольга Величко, Влада Донець та Олексій Кікоть. Open News, телеканал «Відкритий».